обід. Зараз у нас на площі стає вже все більше людей. І, як бачите, у нас вже готується зразковий хореографічний ансамбль «Метелиця» представити свій танок під назвою «Святковий». І зараз ми хочемо теж поговорити, пару слів перекинутися буквально із керівником та дівчатами із цього танцювального колективу. Ну, хочеться трохи дізнатися про історію вашого колективу. Можете загалом про нього трошки розказати? Добре утречка. Ну, історія колективу у нас починається офіційно, скажімо так, з 2006 года. Вот, руководители, как Татьяна Нагорная, Татьяна Станиславовна и Яремчук Владимир Владимирович, они руководители этого коллектива. Меня пригласили немножко позже, я с ними работаю уже в течение 3-4 лет. Вот, коллектив у нас образцовый, и состоит он из 200 человек, да, 11 групп, и две группы есть еще на филиале. У нас как классический, народный танец, современный, акробатика, даже образотворческое искусство и актерское мастерство, даже пение есть и так, музыка. У вас актерский коллектив такой, что это танцевальный? Вы понимаете, синтез, сейчас время, ну, понятно, не стоит ничто на месте, да, и танец, так как, чтобы он был интереснее, да, и чтобы он был выразительнее, то если это все совмещается, это только на, ну, на развитие коллектива, и плюс детям они себя более органичнее чувствуют на сцене и выглядят естетично. Це дуже круто. Цікаво, Лен, дуже я круто. Тебе запишу до цього колективу. Так, тоді, знаєш, да. От мені реально подобається, коли ось мистецтво відбувається на якомусь такому стику різних течій. Я хотіла запитати у дівчат. Давай скажіть, будь ласка, да. Як ви прийшли до колективу, як ви себе тут почуваєте, що вам подобається в ньому найбільше? І, можливо, який виступ вам запам'ятався найбільше? Ну, мене мама в 5 років віддала. Ну, мне подобается. Я сначала в детстве не хотела ходить, но я сначала была в другом коллективе. Я тогда не хотела ходить, а сейчас, наоборот, как-то ноги сами идут. Це круто. А що ти так, розкажи свою історію, так. Я танцюю з 3 років, мене бабуся сюди привела. І мені змусила, подобається. Да? Ні, я хотіла. Мені подобається металися саме за те, що ми завжди разом, незважаючи на всі труднощі, ми знаходимо вихід з них, і тому я люблю металити саме за це. Вау, це дуже кльово. Дівчата, ми тоді вас відпускаємо готуватися до танцю. Ну що, краще, мені здається, один раз побачити, ми вже з Ліною традиційно це кажу. Щоб всім раз почути. Щоб всім раз почути і, дай Бог, всім раз побачити. Тоді ми запрошуємо метелицю до танцю. З Богом. З Богом.